Перед початком вистави у залі Тернопільського академічного обласного театру актора і ляльки немає порожнього місця. Усіх цих школярів сюди привела любов до казки. Улюблені про конка, про котика, про песика. Подивилась би виставу таку, як казочки? Я була на таких виставах, ми вже бачили про виставу про гуси, лебіді, бременські музиканти. А зараз я прийшла на виставу, який має бути про правила дорожнього руху. 10-річна Оксанка – одна з найстарших глядачів цієї вистави. У ліковому театрі дівчинка не вперше, тому чекала з нетерпінням. Однак не всі школярі були тут раніше. Ще до початку вистави дітей захоплює все – сцена, крісла, яскраві світильники. Зал наче волик, проте дитячі голоси стихають одну мить. Розпочинається вистава. Приємних вам вражень. А далі лише цікаві та уважні погляди на сцену. Цього разу школярам показують повчальну казку про правила дорожнього руху. Хто вкрав світлофор? Для Тернопільського академічного обласного театру актора і ляльки цей театральний сезон вже 33-й. Його відкрили 16 вересня героїчною казкою «Малята, Кармалята». Крім неї, восени тернопільські малюки побачать ще дві – казку-комедію «Ведмежатку Рім-Тім-Ті» та виставу «Поросяткочок». Весела казка «Урок, хто вкрав світлофор» – це лише перша прем'єра цього сезону. Загалом їх буде три. Наступну «Кривенька качечка» глядачам покажуть 21 жовтня. Музичну виставу «День народження кота Леопольда» вже у новому році. І хоча дітей працівники театру вважають своїми головними глядачами, не забувають тут і про дорослих. В минулому сезоні у нас відбулася прем'єра «Дуже проста історія» за п'єсою Марії Ладо, київського драматурга. Пройшла ця вистава дуже успішно. І в цьому сезоні ми хочемо також для наших дорослих глядачів, яких ми також любимо і поважаємо, випустити виставу за п'єсою Олександра Вампілова «20 хвилин з ангелом». Фахівці радять батькам приводити на лялькові вистави дітей віком від 3 років, аби ті могли дивитися виставу хоча б 20 хвилин. Ми розуміємо, що дітям треба якось трошки порухатись. І у нас є вистави, вистава «Гра», де діти не тільки дивляться вистави, а і беруть участь в цих виставах. Наприклад, така казка «Як гусеня». Старші школярі не лише уважно слухають, а й висновки роблять. Я думаю, що вони корисні, тому що є багато героїв, які роблять зло, але все одно перемагає в кінці добро. Квитки на вистави поки дорожчати не будуть, обіцяють у театрі. Їх ціна і для дітей, і для дорослих – 12 гривень. Аби тільки якомога більше глядачів тішило акторів гучними оплесками.